Медичний канабіс легалізовано. Сьогодні Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Він регулює обіг канабісу в медичній, промисловій та науковій діяльності. Закон буде введено в дію через півроку, у другому півріччі 2024-го. Виробництво ліків з рослин буде жорстко контролюватися на всіх етапах. Рослини зможуть вирощувати лише юрособи, які мають відповідну ліцензію та GMP-сертифікат під цілодобовим відеонаглядом Нацполіції. Препарати на основі медичного канабісу можна буде отримати лише за електронним рецептом. Цей рецепт лікар виписуватиме пацієнту відповідно до стану останнього, як це зараз відбувається з морфіном. Побутове ж розповсюдження марихуани, як і зараз, буде вважатися злочином. Зараз долучаємо до ефіру міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Навзаєм. Отже, депутати легалізували медичний канабіс в Україні. Кому його призначатимуть? Чи є вже розроблені протоколи? Дивіться, ми сьогодні маємо дійсно історичну позицію, подію. Народні депутати проголосували і чекаємо підпису тепер відправки до президента, підпису президента над цим законом, щоб він набрав чинності. Щодо того, про що йде мова? Йде мова про лікарські засоби, які виробляються з медичного канабісу, який містить певний відсоток ТГК, який має певну лікувальну дію. Коли ми говоримо, для яких цілей ці лікарські засоби будуть використовуватись, то в першу чергу вони призначені для лікування або зменшення хронічного болю, який є у певних нозологія або при певних хворобах. В першу чергу ми говоримо про це, що ці препарати будуть допомагати людям з онкологічними хворобами, які проходять хіміотерапію і в яких після хіміотерапії може з'являтися побічні такі ефекти, як нудота, головний біль, а також інші хронічні біль. Сьогодні є чітка доказова база, що ліки, які зроблені з медичного канабізу, дозволяють зменшити ці симптоми і повернути якість життя людям, які мають таку хворобу. Тому, коли ми говоримо про протоколи лікування, ми в першу чергу не говоримо про стандарти чи протоколи лікування, які розробляються під конкретний медичний препарат. А ми говоримо про хворобу, і там прописано, що серед знеболювальних або серед протиблювотних і інших речей може використовуватись така-то діюча речовина. І от в даний момент, після підписання цього закону, в нас набагато спрощується обіг лікарських засобів з діючою речовиною, яка з'являється в зв'язку з виробом. З прийняттям цього закону. Тому питання в тому, що зміни в протоколах, вони будуть не в один, а в декілька протоколів і всіх нових затверджених, які будуть затверджуватись, будуть з'являтися саме посилання на ці ліки, ну не на ліки, а на діючу речовину. І плюс ми чекаємо тепер вже і реєстрацію лікарських засобів, які чітко в інструкціях будуть прописувати, коли і як можна застосовувати даний лікарський засіб. Наголошу, що ці препарати будуть відпускатись виключно за електронним рецептом, і так як і інші наркотичні засоби, в нас буде чітко відслідковування, який лікар, якому пацієнту, яке дозування виписує, щоб відразу прибрати будь-які міфи про те, що буцімто може бути якийсь незаконний обіг канабісу на території України. Пане міністре, оскільки в законі прописано ще й як вирощувати, там під відеонаглядом, юридичні особи і так далі, це означає, що можливо в Україні з'явиться ще доволі прибутковий різновид бізнесу. От щодо виробництва, ми маємо свої потужності, чи це буде просто закордонний імпорт? Ну, імпорт за кордоном. Дивіться, я як член уряду наголосив би, що під час війни нам потрібно піднімати економіку нашої країни і я закликаю використовувати українського товару українського виробника, в тому числі і лікарські засоби. Сьогодні в нас велика кількість фармацевтичних заводів виробляють лікарські засоби, які є
доволі якісними, і по упаковці вітчизняні виробники сьогодні є лідерами по коштам, іноземні компанії по фармацевтичних препаратах, але ми маємо надію, що після прийняття от саме цього закону наші фармацевтичні компанії також розпочнуть і виробництво лікарських засобів на основі медичного канабісу. Для того, щоб це відбулось, є процедура, яка прописана саме в щойно прийнятому законі, чітко процедура врегулювала як вирощування, перевезення, так і виробництво. І все це відбувається на підставі ліцензії, яку віддає Державна служба з лікарських засобів. І в статті 8 щойно прийнятого закону чітко прописано, який перелік документів потрібно отримати для того, щоб подати їх на ліцензію і запустити це виробництво. Чи готові сьогодні українські виробники вирощувати, переробляти і давати АФІ, тобто саму діючу речовину, з якої потім виробляється лікарський засіб, так, готові, але чи це буде вже завтра запущено? Ні, бо до цього також треба підготовитись. Для того, щоб вирощувати медичний канабіс, потрібно сертифіковане насіння. Насіння це не просто взяти, воно дає саме ту концентрацію ТГК, яка потрібна буде, яка дозволена законом. Після того, як насіння рослина виростає, але щоб її вирощувати, то треба ще отримати квоти. Після того, як вона виростає, її передають в лабораторії досліджують концентрацію, після цього дозволяють переробку, і після цього вже передається на фармацевтичний завод, з якого і робиться лікарський препарат, який в подальшому, знову ж таки, реєструється, має інструкцію до використання, і може після цього виписуватись лікарем по електронним рецептам для того, щоб передати хворому препарат, який допоможе йому повернути якість життя. Закон вступить в дію за півроку, всередині наступного, 24-го. Тож, головне питання, коли в українців з'явиться доступ чи можливість доступу до препаратів з ТГК? Ми будемо мати надію, що з моментом набрання чинності закону у нас повинні з'явитися і лікарські засоби, певним відтермінуванням, але... У 2024 році будемо мати надію, що будемо доступ. Пане міністре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше, як завжди, дякую за вашу роботу. Це Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Дякую вам. Дякую. На все добре.